Україна втричі збільшила власне виробництво зброї у порівнянні з минулим роком. Про це повідомив міністр з питань стратегічних галузей та промисловості Олександр Камишин. Пріоритетні потреби на наступний рік – це дрони, боєприпаси та системи протиповітряної оборони. Також оборонні підприємства розпочнуть масове виробництво снарядів калібру 155 мм. 2024 повинен стати роком справжнього розквіту вітчизняного оборонпрому. Зокрема, це одне з пріоритетних завдань від Верховного головнокомандувача. Тож, яку зброю Україна вже виробляє та що отримала від партнерів цьогоріч, розбирався Михайло Манелюк. Українська стугна знищує російські танки. Єсть! Красавчик. Ми за десь за 2 години влучили у 3 цілі. Є! Точно в ціль б'ють самохідні артилерійські установки західного та вітчизняного зразків. У нас майже кожна ціль, навіть не майже, а кожна ціль у нас влучання. Перший постріл коректуючий, а другий вже в ціль приходить. Далекобійні ракети змушують окупантів тремтіти навіть у глибокому тилу. Аби чинити спротив російській агресії, цьогоріч українська армія використовувала зброю мало не з усього світу. Ми топили ворожі кораблі у морі, збивали російські літаки в небі, а на суші перетворювали на металобрухт сотні рашистських машин війни. У багатьох випадках завдячуючи озброєнню від країн-партнерок. Зброя була різна, зброї десь було багато, але багато-багато її не було. От і одразу, щоб вона приїхала на фронт, ну такого не було, на жаль. Після того, як Росія минулої зими масово атакувала об'єкти критичної інфраструктури, одним із головних завдань для української армії на цей рік було зміцнити протиповітряну оборону. Україна отримала від партнерів потужні системи, що здатні збивати навіть балістичні ракети. Ще навесні прикривати небо над Україною почали американські «Петріот». Згодом Італія та Франція поставили нам комплекси «Самп-Ті». Свою ефективність проти ракет і дронів показали німецькі самохідні установки «Гепард» і, знову ж таки, американські ПЗРК «Авенджер». Вони створили такі собі парасольки над великими містами. І коли у травні росіяни 17 разів атакували Київ та область, більшість ударів вдалося відбити. Наші можливості ППО, вони стали більшими, вони в рази більше, ніж були на цей час рік тому назад. Навесні Велика Британія поставила Україні далекобійні крилаті ракети Storm Shadow. Тимчасово окупована територія України для наших захисників уже перестала бути недосяжною. Ось один із найяскравіших доказів. У вересні далекобійна ракета вразила штаб Чорноморського флоту РФ у Севастополі. А днями у Феодосії було феєрично знищено великий десантний корабель «Новочеркаськ», нашпигований зброєю та вибухівкою. Ніфіга собі! Це ракети, які себе виправдали на 300%, не знаю, 400%. Кожне застосування для росіян – це надзвичайно боляче. У вересні Сполучені Штати Америки поставили Україні ракети «Атакамс». А вже у жовтні перші приголомшливі результати. Удар по аеродромах в окупованому Луганську та Бердянську. За даними сил спеціальних операцій, Росія тоді втратила 9 гелікоптерів різних модифікацій. І ще вторая пішла. Майже весь рік ми очікували на отримання танків нового покоління. І восени до України приїхали перші 10 леопардів від Данії, Нідерландів та Німеччини. А також Абрамси – основні бойові танки виробництва США. Їх вважають одними з найкращих у світі. Втім, якщо німецькі леопарди вже точно виходили на поле бою, то чи застосовували наші танкісти американські машини – достеменно невідомо. Танки Абрамса на полі бою от ніхто не бачив, наскільки я знаю. От принаймні фото-відеоматеріалів з їх використанням немає. Дуже вірогідно, дуже ймовірно, що вони будуть використовуватися тільки навесні. У нас були досить амбітні цілі і в 2023 році. Я хочу сказати, що я не розочарувався тим рівнем забезпечення, який був саме в 2023 році. Так, він, звісно, був неповний, але, принаймні, дозволив нам досить впевнено вести бойові дії.
Аби так сильно не залежати від партнерів, потрібно розвивати власне виробництво зброї. І, схоже, Україна шаленими темпами запускає в роботу оборонний верстат. З весни українських компаній, що виробляють зброю, стало вчетверо більше. Виробництво нашої самоходної артилерійської установки «Богдана» по листопаду місяцю, як він зазначив, це 6 позицій, 6 машин. І ми рухаємося до подальшого нарощування. В БТРах ми наростили, наприклад, на даний момент вже 5 разів виробництво. Ми почали розробляти снаряди 155-го калібру, і ми плануємо слідуючого року розпочати їх серійне виробництво. Війну проти російського агресора бійці та експерти давно охрестили битвою артилерії та дронів. Втім, зараз ворог має перевагу за кількістю безпілотників у небі. Очевидний висновок – нам треба нарощувати виробництво безпілотної техніки. І на сьогоднішній день приватні виробники зайшли в цей ринок. У нас більше 200 компаній, які виробляють ці дрони. У мене немає ніяких сумнівів в тому, що мільйон FPV слідуючого року буде вироблений. FPV-дрони українського виробництва наші захисники вже ефективно використовують проти ворога. У Мінстратегпромі кажуть, оборонні підприємства активно працюють над виробництвом далекобійних безпілотників, що здатні долати 1000 кілометрів, а також над створенням морських підводних дронів. З морськими дронами це одна з історій великих цієї війни. Вона чомусь недооцінена цього року, але дійсно ми тим, що називається Mosquito Fleet, ми прибрали Чорноморський флот з українського Криму. Дрон Sea Baby підірвав кримський міст у липні. Це багатоцільова платформа, на яку можна навісити чимало різного озброєння. Magura V5 – основна морська безпілотна платформа розвідки. У листопаді потопила в Криму 2 десантні катери. Ще одна гроза морів – дрон «Козак Мамай». У серпні цей хижак уразив великий десантний корабель «Леногорський гірник» та військовий танкер «Сік». Те, що зробили ми фактично перевернули філософію, сам підхід в військово-морських операціях. Це виробництво, воно знаходиться на території України на одному з підземних заводів. За даними видання Forbes, упродовж року українські оборонно-промислові підприємства сумарно виробили зброї та військової техніки на 3 мільярди доларів. І це втричі більше, ніж торік. Наступного року уряд має намір витратити ще більше грошей на виготовлення зброї, боєприпасів та поповнення армії дронів. Разом із тим, ми сподіваємося, що в новому році і країни-партнерки після певного затишшя підтримають нас із новою силою. І ми отримаємо сучасні танки та САУ, ще більше систем ППО, а головне, ми почнемо застосовувати винищувачі F-16, які, за даними західних ЗМІ, вже в Україні. Михайло Менелюк, Василь Мінощиков, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.